вітальним словом до вас звертається військовий комісар Чернівецького обласного військового комісаріату, полковник Чурай Віталій Володимирович. Шановні батьки, родичі, присутні, дорогі наші призовники, сьогодні в основному всі слова, вся повага, вся увага до вас. Важкі часи для держави, вам доводиться виконувати свій військовий обов'язок. Шли роки, і на сьогодні ви вже призиваєтесь до лав Збройних сил виконувати свій конституційний обов'язок. Як уже сказав Володимир Іванович, за півтора останніх роки Збройні сили зовсім не те, що були раніше. І основне – це дух Збройних сил. Вірності Збройним силам, героїзму наших і буковинців, і українців в цілому, вдалося зупинити війну на сході нашої держави. Збройні сили на військовому поприщі, керівництво держави на політичному добилися перемир'я, яким воно буде надалі, покажуть роки, покаже час. Але на сьогоднішній день є розпорядження Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, президента Петра Порошенка, про заборону проходження служби, строкової служби в Луганській, Донецькій областях. Ви будете проходити службу в навчальних військових частинах, пунктах постійної дислокації. Військова служба не буває легкою, тому вам придеться докласти зусиль, щоб оволодіти військовою справою. Для цього потрібні сили, для цього потрібна і міцність духу. Наполегливо вивчайте військову справу, виконуйте накази командирів і начальників і обов'язково дотримайтесь заходів безпеки. Товариші офіцери, шановні батьки та гості, дозвольте мені від імені всіх призовників Буковинського краю запевнити керівництво району, командирських військових комісаріатів області наших батьків та всіх українського народу, що ми, майбутні воїни, будемо сумлінно вивчати військову справу та все, чого нас будуть вивчати наші командири та начальники. Ми станемо гідними захисниками нашої вітчизни. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, успіхів у нелегкій військовій службі. Дякую дуже гарно за увагу. Наставницьке слово надається матері майбутнього воїна Світлані Дмитрівні, села Багна Вижницького району. Дорогі призовники, матері, браття, сестри і друзі рідні, настала та днина, як виросли наші сини. Прийшла та година, прийшов той час, і що ми прийшли всі проводжати їх до своїх синів до армії. Ми гордимося своїми синами, що йдуть захищати свою неньку Україну і рідну землю. Ми всі просимо Бога, щоб їм всім ця служба була легка і мирна. Хай їх Бог благословить, дорогі матері. Ми повинні молитися за наших синів і дякувати Богу, що нам їх дарував, таких сміливих і мужніх. Дорогий мій сину, я хочу тобі сказати такі вірші. Прости мене, мій рідний сину, за сльози матері прости. Знайди любов поміж квітками, які тобі від мами принесли. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тебе, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Многая літа.